Бісер – винятковий за своєю красою матеріал, що дозволяє у повній мірі реалізувати творчий потенціал кожного. Прикраси здавна слугували людині для демонстрації соціального положення. У наш час вони цікавлять людей у більшій мірі з естетичної точки зору, виконуючи наше бажання виглядати особливо. Гадаю, що серед наших глядачів багато є юних любителів бісероплетіння. Саме із ними ми сьогодні і спробуємо дещо зробити власними руками. Це буде об'ємний сувенір – фіалка, що виготовляється у техніці бісерної флористики. У цьому нам допоможе майстриня рукодільниця Наталя Арікова. Для виготовлення от такої фіалки нам знадобиться 3 види бісеру, один із якого обов'язково має бути зелений для виготовлення листочки фіалки. Як скріплюючу основу нам знадобиться проволока. Не обійдемося ми і без кусачиків. А закріплювати нашу вже готову фіалку будемо пластиліном. З чого починаємо робити мені примірно самі цвіти? Це відрізаємо кусочок проволоки. Набираємо бісер. Бісер ми набираємо в'язку непосредственно где-то половину даної проволоки. Нанизуємо бісеринками таким же чином, як це робить пані Наталя. Тобто не кожну окремо, а ніби насаджуючи їх на проволоку. До речі, для більш комфортної роботи із бісером варто його зберігати в таких от коробочках. Тоді працювати легше і не знадобиться відшукувати бісеринки по всій кімнаті. От таким образом ми набрали в'язку бісера, примірно 50 см. Далі ми приступаємо вже зготовленню непосредственно самого цвітка. Ми будемо його робити з частей, це лепістків, як і звичайні цвіти состоять. Ізначально беремо 9 бусинок, але це як примір для вас, це може бути будь-яке кількість бісера. Далі ви, коли в процесі дії будете визначати для себе. Берем и делаем петельку. Петельку закручиваем несколько раз. Создаем вокруг из этой же вязки новую петельку, которая полностью обхватывает. Тоже таким же образом перекручиваем. Это у нас первый лепесток нашего цветочка. Приступаем ко второму. Для того, чтобы крепить надалее, мы оставляем расстояние между данными лепестками. Теперь берем то же самое количество бусинок. Перекручиваем. Создаем вторую петельку. Таким же чином ми створюємо усі 5 пелюстків для нашої фіалки. Наступний етап роботи – це серединка нашої квітки. Ми знову ж таки нанизуємо бісеринки на проволоку, після чого робимо нехитру роботу. Ми 3 бусинки захватуємо пальцем, 4-ту ми залишаємо на проволоці, як би в петлі. І проволоки ми проходимо через наші 3 бусинки. Таким образом у нас крепиться сам ряд печеньки. Це образовано. Набираем следующую таким же образом. Наши 4. 3 захватываем. 1 на петельке. И проходим на встречу. Усього потрібно виготовити 5 тичинок для серединки майбутньої фіалки. Після того, як всі частини самої фіалки зроблені, ми приступаємо до збору самого цвітка. У нас є тичинки і 5 лепестків.
Берем тычинку, берем лепесточки и соединяем их последовательно. Сразу же крепить нежелательно. Берем вместе под самую основу, начало проволоки, начинаем это скручивать. Пускай не пугает начало и беспорядок сам крепления. Стараемся как можно плотнее подкрутить нашу проволоку. Теперь уже упорядочим расположение наших лепестков и тычинок самого цветка. Наша фіалочка готова. Після того, як ми виготовили усі три квітки, ми переходимо до виготовлення листочків нашої майбутньої фіалки. Для цього ми, як набирали бісеринки для квіточок фіалки, таким же чином набираємо їх і для листочків. А ось техніка вже буде трішки відрізнятися від тої, яку ми застосовували на початку програми. Ми створюємо ножку нашого листочка. Нашего размера бисера это примерно 15 бусинок. На этой ножке мы делаем с краешку петельку. Вот таким образом мы продолжаем теперь крепить остальные части самого листа. Вокруг ножки по спирали мы обкручиваем саму проволоку. Каждый новый ряд, он немного больше нашего основного и предыдущего. Делаем таких рядов 9, центральный и по 4 с каждой стороны. Якщо ж ви уважно і точно повторювали все за паною Наталею, то у вас має вийти такий чи подібний листочок. Также пускай вас не пугают какие-то неровности самого лепестка, листка. Все это можно откорректировать руками, поскольку сама проволока является гибкой, и мы можем сформировать любую желаемую нам форму. Если же проволока имеет более плотную структуру, в этом случае ряды будут более плотной формы. У нас наша проволока дает пластичность, поэтому мы можем создавать лепесток того вида, который нам нравится. Після того, як ми зібрали усі необхідні елементи для створення нашої диво-фіалки, ми переходимо безпосередньо до оформлення нашої квітки. Для цього необхідна основа і пластилін. Пластилін не має значення якого цвіту, він практично не замітен при оформленні нашого цвітка. Немного зелений, щоб це вас не смущало.
даем ее полную пластичность, разогреваем, чтобы далее было удобно закрепить наши цветки. Размяли наш пластилин. Далее мы его закладываем к нашей основе. Следующим нашим этапом установка самих наших изделий. Крепим сначала сами цветы. Ця мила річ із бісеру подарує вам гарний настрій і стане прекрасним та оригінальним подарунком. Чи то матусі, можливо, бабусі або подружці на день народження. Отже, пробуйте, фантазуйте і творіть. І творчих вам успіхів!